Художник і тату-майстер Віктор Ломакін переїхав до Львова з Креміної, що на Луганщині, рік тому. Перед тим, як виїхати самому, в середині березня евакуював доньку. Вона поїхала сама, поїхала і доїхала аж до Яремчі. Потім вже так стало, такі обстріли, що вже ми у погрібі сиділи. У мене хлопчик ще є, син, 10-11 років виповнилося. Кажу, Ташка, дружині, кажу, їдьте й ви, їдьте, бо заробити туберкульоз у цьому холодному підвалі, в сутками, там, день, не можна вийти, тільки вийдемо, воно десь бах-бах. Дружина і син евакуювались 31 березня, а сам Віктор виїхав 4 квітня. А виїхав з торбинкою. Але я взяв дві картини, це недороблена була, це голий холст був, це ж полотно. І ту, що вона так між ними помістилась. Потім взяв фарби свої, пензлі для татуювання. Взяв з речей тільки спортивні штани, там шкарпеток, мабуть, штук 5, бандан штук 5, мабуть. І все. На полотні, яке привіз дому, Віктор написав картину, яку назвав «Штопаний рашизм». Тут повинна бути була інша картина, а я хотів інше намалювати. А потім приїхав кав'ярню, ця війна, то все такий злий. З листопада чоловік з дружиною, донькою та сином живуть у гуртожитку у Львові. Тут художник облаштував майстерню, де малює і він, і його донька, яка зараз навчається на художника. Поліна розповідає, її батько завжди, де б вони не жили, намагався облаштувати місце, щоб продовжувати займатися творчістю. Спочатку ми не тут жили, ми жили спочатку у Львівській області, і там батько теж проявляв свою творчість. Перед тим, як стати художником, Віктор Ломакін 10 років пропрацював на шахті. Після її закриття почав займатися татуюваннями. Також малював портрети на граніті. Аерографією там трохи займався, хлопцям мотоцикли, машини розмальовував. А коли поселився з сім'єю у львівському гуртожитку, вирішив розмалювати у блоці кухню. З ідеями допомагали сусіди. У мене тут друг Сергій, він каже, отож я малюю, а він каже, так, мені тут будки. Я хочу, щоб виглядало так, як будто я на рибальці. А дружина каже, хочеться рибки. Вони з Херсону, зроби нам бичків. От каже, так, бичків хочеться. Я то бичків намалював. Згодом разом із мешканцями гуртожитку розфарбував іще одну кухню. Віктор мріє про швидку перемогу, адже дуже хоче повернутися додому в Креміну, де прожив усе своє життя і залишив там усе, що було дороге серцю. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.